і захист Одеси, і захист Миколаєва, захист Києва. Зараз дуже нелегко. І на позиції лінії оборони, а можливо і лінії контрнаступу, прилітає кожен день. Для того, щоб наші бійці мали можливість ефективно, швидко рухатись, зробити вам подарунки у вигляді нових джаків. Вони вже легендарні. Джаки це непрості, бо в кузові там, і ви можете побачити, є і старлінки. Ілон Маск, дякую тобі. Сьогодні ваше обладнання буде працювати на українські збройні сили. Тут є і ті маскировочні сітки, які сплели українці і українки всього світу. Хочу сказати, що ці сітки плели навіть в Польщі. Ми звернулися до волонтерів і було організовано все. І ви бачите, пройшло 4 дні з тих пір, як вони були в Польщі, і сьогодні, як вони вже на фронті. І сьогодні вони будуть захищати позиції Збройних сил України. І я щасливий, що сьогодні без пафосу, спокійно, ми робимо свою роботу. Ми захищаємо Україну, кожен на своєму місці. Потреба взагалі в автомобільній техніці дуже велика, тому що ти не завжди зможеш на танку, на БМП їздити. Є ряд завдань, які там пов'язані там не тільки іменно з війною, а іменно в першу чергу це життєдіяльне забезпечення, якась мінімальна розвідка, якась десь якась мобільність, перш за все, потрібна. Тому іменно потреба в грузовиках постійна. Супер. Зараз будемо вкатувати, пробувати. Як покажу в дівлі, думаю, буде краще. Чи потрібні вони зараз? Наскільки потрібні дуже, на фронті? Дуже. Во-первых, за счет того, що вони легкові, дуже швидко справляємося з роботою, коли дуже надосрочно. Тобто, то, що треба. А скажіть, чи який у вас взагалі настрій? Чи переможемо, чи будемо русні давати жару? Будемо давати, даємо і будемо давати. Я думаю, перемога з вами.